Ми в прямому ефірі. Зараз хвилина мовчання в Версаду. Пам'ять усім загиблим. Як його збірка називається перша? Комза. І знаєте, я сам про себе думаю, що головне в моєму житті, щоб коли до мене звернулись мої онуки і спитали: «Дідусь, а розкажи, що ти робив?» Закінчується вечір. Був ярмарок. Це єврейська площа була, єврейський фестиваль. Я не кажу про те, що сьогодні ми всі повинні кудись їхати, але тут на місцях ми можемо робити шабат шалом. Справу, посильну справу, яка приведе нас до перемоги. І знаєте, ось там працюють усі ресторани, від Рибасівських доносяться музика. Знаєте, у нас багато ворогів, але тільки Бог. 5 хвилин тому здесь теж танцювали, єврейські танці. А зараз подивимося, що буде. Запрошую кожного задуматися, і якщо є сили, бажання долучитись до волонтерства, до капеланства, до співпраці, для того, щоб ті хлопці, які роблять свою справу, вони відчували нашу підтримку. Тому нехай Бог благословить нашу країну. Давайте разом помолимось. Всесильному Богу. Повторюю, це Одеса, Горсад. Ми взиваємо до тебе. Чим живе Одеса увечері? Щоб ти давав перемоги своєму народу, коли вони стояли перед тобою на воді і благали тебе. Яка краса. Тому ми молимо тебе, шукаємо тебе. Працюють усі ресторани. Це ті хлопці, які вони прилюбили. Ми зараз в лікарні. Ми зараз в шпиталях. Яка краса. Ось там Ганжеронівська. Зараз пройдемось Версадом, щоб ви увійшли у цю атмосферу. Атмосферу спокою. Що буде через час, не знаємо. А зараз так живемо. Так живе Одеса. Пройдемося в сторону Дерибасівській. Ось так живе Одеса увечері. Ось такі красуні. І великі, і малі. Одеські коти, вони ситі, це реберня львівська, завжди багато людей, ось такі слюнявчики, подивіться, сребрені. Одеський час, їду до Дерибасівській. Оце все реберня, ось я вам зараз покажу. Уже музика доноситься Дерибасівська. Хто дивиться мої короткі відео, я викладу весь цей єврейський фестиваль. Усі танці, пісні. Дивиться завтра, мабуть. Сьогодні вже не встигну. А завтра викладу. Молодь.
сльози квітнуть. Путочкін стоїть. Це вже не кінотеатр. Всі, мабуть, знають. Це таке кафе-ресторан. Зараз трошки буде без звуку, тому що розглядають YouTube як авторські права. Вибачаюсь. Вибачаюсь за якість. Зараз ми виходимо на Дерибасівську. Це прямий ефір, тому якість трошки страждає. Та треба ще вимикати звук. Але я сподіваюся, що ви відчуваєте атмосферу на Дерибасівській. Дуже багато молоді, тому не пишіть, чому вони не на фронті, а тому, що вони школярі та студенти. Не треба, щоб і вони загинули. Лунають гарні пісні українською мовою, але мені не дозволяють вимикати звук. Я понимаю, что к нему можно подойти, заказать песню, если мы знаем, мы сыграем ее, также можно спеть, если у кого-то есть желание, можете прийти, сегодня попробуем. Мы за это деньги приберем. Зараз я пойду прямо у нас. Мы очень благодарны. Спасибо огромное. В Одессе очень много молоди. Одеса живе. Усе молодь. Там далі теж музика, теж співи. Але ми повернемось до Горсаду, мабуть. Так? Зараз підійдемо до фонтану. Люди різних поколінь. Дивіться, який теплий-теплий вечір в Одесі. Дуже теплий. Волога. Вечір в Одесі. Варшак, Дерибасівська. Вже пізно. Але людей ще багато. Фонтан б'є. Щось полюбляє цю вату цукрову. Ось зараз до ротонди підійшли. Знову вимикаю звук, бо звучить мелодія чудова, українська. Але не можна, Ютуб не дозволяє. До зустрічі, друзі! Кому цікаво, заглядайте до мене на відео, на прямі трансляції. Сьогодні щось цікаво зроблю для вас. Приходьте, підписуйтесь на мій канал. Не забувайте ставити вподобайки та писати коментарі. Мені дуже-дуже приємно.